Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! 1,38 проміли алкоголю виявили в крові водія Volkswagen Passat, учасника ДТП, що сталося в ніч суботи на неділю на вулиці Трудовій, 7 в Хмельницькому. Про це повідомив керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк. За його словами, водій у стані алкогольного сп'яніння виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з автомобілями Deo Lanos та Volkswagen. Учасники ДТП після огляду медиків від госпіталізації відмовились. 17 серпня планують завершити роботи з розмальовування фасаду будівлі з літньою сценою в парку імені Михайла Чекмана в Хмельницькому, розповів автор ідеї, голова молодіжної громадської організації «Територія» Андрій Зоїн. Тут мають з'явитись малюнки екотематики, до створення яких, каже, може долучитись будь-хто. У середині будівлі, де в червні цього року відкрили скейт-парк з фігурою пул, зобразять графіті. Разом з хмельницькими майстрами це робитимуть художники з Києва та Одеси. Малюємо ми давно, ви вже знаєте, а ідея виникла, тому що є громадський проєкт в Хмельницькому, де розігрують, наприклад, кошти на міські проєкти. Тобто будь-яка людина, яка хоче щось владнати, починити, збудувати в себе в дворі якісь турнічки або розмалювати якісь занедбані будівлі, може написати проєкт, виграти там фарбу. Ми, наприклад, виграли, нам купили фарбу і ми малюємо. Чому саме цей? Бо він логічно вписується, парк, місце, де багато людей. Починають створювати з цієї занедбаної будівлі якусь молодіжну принаду, тому якби доречно додати зусиль створити таку якусь цікаву штуку в центрі парку. Команда «Хмельничанка» виграла міжнародний турнір з волейболу серед ветеранів, що два дні тривав у Хмельницькому, розповіла заступник голови Хмельницької федерації волейболу Ольга Фурман. Друге місце посів столичний клуб «Аеропорт», третє – львівська «Омега». Гравець «Хмельничанки» Ірина Гвоздікова розповіла, команда участь у турнірі брала не лише задля самої перемоги. Ми без нього не можемо жити, це наше життя, волейбол – це не тільки волейбол, це ми дуже давно всі друг друга знаємо. Десь колись пересікалися, щоб по молодості грали в професійних командах. І ми просто зустрічаємося раді того, щоб поспілкуватися, зустрітися, обнятися, поцілуватися. Хлопці, дівчата, ну просто супер, емоції зашкалюють. Хмельницький новатор став срібним призером міжнародного ветеранського турніру з волейболу серед чоловіків віком старші за 45. Першість у цій категорії здобув чернівецький клуб «Ельдорадо». Загалом медалі розіграли 15 команд. Півмарафон «Незалежні люди» вперше пройде у Нетішині. Забіг відбудеться 26 серпня біля Палацу культури, де буде відмежована передстартова зона для учасників, підготовлена локація для переодягання і камери схову для речей. Захід відбудеться з ініціативи громадської організації «Успішна молодь Нетішина». У півмарафоні братимуть участь спортсмени не лише з різних міст України, але й за кордону. За словами організатора півмарафону Вікторії Сидорук, наразі на забіг зареєстрували 72 учасники, серед яких є представники з Латвії. Усього для забігу під час марафону буде три дистанції різної довжини. Передбачено три дистанції. Це на 21 кілометр, 10 кілометрів та 5 кілометрів. На 21 кілометр – це від 16 років і старші. У бігу на 10 кілометрів та 5 кілометрів – для учасників віком від 14 років і старші. На 21 кілометр дається 3 години. Бігу на 10 кілометрів дається 1 година 20 хвилин. І в бігу на 5 кілометрів дається 40 хвилин. Учасники змагання мають дотримуватися чітко вказаного плану, мапи, яка буде також роздана на початку. Ті, хто не будуть дотримуватися, то будуть зніматися зі змагань. Вікторія Сидорук каже, кожен учасник півмарафону «Незалежні люди» матиме стартовий пакет для забігу. Спортсмени, які здобудуть абсолютну першість на дистанції 21 кілометр, отримують грошовий приз. Переможцям, які змагатимуться на інших дистанціях, вручать пам'ятні подарунки. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 13:30. Доти слідкуйте за новинами на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!